про грабунок аптеки на вулиці Лучаківського у Тернополі близько 21 години 2 квітня міський відділ міліції повідомила працівниця цієї аптеки. В обласному управлінні внутрішніх справ кажуть, жінка розповіла, що невідомий чоловік відкрито забрав із каси 200 гривень та втік. За цим фактом нині відкрите кримінальне провадження за статтею 186 частиною 2, що означає грабунок. Зловмисника шукає міліція. Зі слів потерпілої складено фоторобот. За описом чоловік на вигляд має 25-30 років. Середньої статури, очі голубі, волосся світле, кучеряве. Якщо комусь щось відомо про розшукуваного, міліція просить телефонувати за номером 102.